Так, сьогодні мережею поширювалася інформація про те, що на Криворізьку станцію переливання крові необхідні донори з четвертою негативною групою не відповідає дійсності. Про це повідомила заступниця генерального директора станції. Також Людмила Деркач розказала, як працює станція у нинішніх умовах. У нас створені достатні запаси компонентів донорської крові всіх груп, всіх резусів в достатній кількості. Наші донори – це активні, свідомі мешканці нашого міста. І вони відгукнулись. Запаси крові вони постійно поповнюють. І я хочу сказати, що донорська кров, вона має термін придатності. І одномоментно заготовити її неможливо. Тому постійно нам необхідно приймати донорів і створювати ці запаси. У міському департаменті охорони здоров'я рекомендують не створювати ажіотаж та черги біля станцій. Перед тим, як йти здавати кров, радять записатися телефоном у резерв. Низький вам поклон і огромне спасибо за ваше бажання здати кров для всіх нуждающихся. Служба крові в Кривому Розі працює стабільно. 24 години в сутки і 7 днів в неділю. Всі працівники знаходяться на своїх робочих місцях. Работает с телефонами, куда звонят желающие сдать кровь. Общается с людьми, которые сюда приходят. Организовали прием крови, забор в трех лечебных учреждениях нашего города. Эти контакты вы знаете, и они есть на всех доступных интернет-ресурсах и на всех средствах, которые сегодня передают информацию для наших жителей. Служба работает стабильно. Станция переливания крови Криворожская является областным учреждением и коммуницирует с областным банком крови. В этом вопросе у нас нет проблем. Поэтому обращаюсь к вам с огромной просьбой. Пожалуйста, если вы хотите сдать кровь, если у вас есть желание помочь, пожалуйста, позвоните, запишитесь, послушайте консультацию специалиста. Не создавайте столпотворение, не надо приходить и стоять в очереди. Если кровь редкой группы, как четвертая отрицательная, четвертая положительная, первая отрицательная. Есть доноры, которые в любое время дня и ночи придут и сдадут, они это знают, они находятся в реестре станции переливания крови. Все те, которые придут, вы сдадите кровь, вам позвонят, вам расскажут, вас обследуют и банк крови будет пополнен.